У нас федерація, напевно, спеціально зробила, щоб ми не завелички. Вони швидко наказують. Нам обіцяли зробити рішення. 10 днів пройшло, нічого не зробили. Ці футболісти, які повинні були грати, не змогли грати. Багато футболістів травмованих. Ну, 3 гравця – це для нас багато. 8 чоловік ми не змогли заявити. І 8 чоловік молодих не могли заявити. Це все на розвиток українського футболу працює федерація. Комітет дисциплінарний так працює. І взагалі їх не турбує, в якому стані клуби, щоб вони зміцнилися. От кинули нас на цю гру так і вижидали. Напевно, сидять, сміються, що з нами буде. Дніпро, там досвідчений Дубль, який вже давно стукав першу команду. Футболісти швидкі, логічні, знають, що робити з м'ячом, не бояться грати. Якщо клуб закрив борги, інвестор серйозно все зробив, клуб вислав документи, чекали, не дочекалися. Тому дійсно так не спрацювало все, на що ми розраховували. Молоді футболісти відчули різницю, на якому фоні треба працювати з м'ячом, швидко рухатись. Ну і ветерани відчули, що вони вже, напевно, зовсім не можуть грати в прем'єр-лізі.